І в якийсь момент ти маєш або знятися з обліку в ТЦК, або повідомити в ТЦК про те, що ти вийшов з армії і став на облік. Да? Тобто на даний момент це закінчується в ТЦК в тому чи іншому форматі. Дуже довго, це може тривати реально місяці. І дуже багато чого залежить від командира і частини, з якою ти списуєшся. От конкретно по частині у мене питань не було. Це були все одно дні, але не тижні. Тобто у нас там все більш-менш нормально. Але чим більше людина служила в різних частинах, і не дай Боже в різних родах і видах військ, тим це може буде затягуватись на більше. Десь йому там не виплатили 100 гривень, або переплатили, не дай Боже, 100 гривень, там в одній з частин, в яких він служив до цього, і починається така карусель, що лучше в неї просто ніколи не потрапляти.